Всім привіт! Сьогоднішній влог розпочинаю разом з Брендоном. Ми вкотре вибралися на обід. Гарна погода дозволяла нам посидіти в кафе на вулиці. Давненько ми в це місце не заходили. Називається Central Diner and Grill. Тут власник грек і грецька їжа особливо смачна. Поки ми чекали на основне замовлення, то їли грибочки, фаршировані крабовим м'ясом, политі лимонним соком. Дуже мені сподобалось. А я собі замовила грецьке паніні з курочкою, з сиром, фета, помідорами та оливками. А в чоловіка був якийсь такий незвичайний гамбургер, в якому було і яйце, і ще два шматочки канадського бекону. Все це вони подавали з картоплею фрі, також давали такий салатик з капусти, квашений огірочок. Всередині можна було вибрати собі на десерт тортики. Але ми цього не робили, тому що так наїлися, що ще, що залишилося, забирали додому от в таких коробочках. Подивіться на цей гармидер. У мене так раз або два в рік відбувається, коли я збираюсь на ярмарок. Тому що, наприклад, в парк. Я хочу по мінімуму брати там далеко, де паркуватися, і я мушу вдома підготувати, як все гарно собі поскладати. Тому я брошки замість 8 треїв цих зробила тільки 6. Підвіски замість таких манекенів нагрудних, я от все на один дисплей. Ще треба докупити прапорців, бо хто мене давно дивиться, знає, я частину вилучених коштів відправляю на допомогу Збройним силам України. Мої браслетики. Ось такі я замовляла акрилові на вікна, або десь на вулиці можна зачепити, спробую продати на ярмарку. Ну і пташки. Працюю над пташками. Це оці мої найперші, то я не знаю, я ще як оцінювати, вони ще не зовсім вдалі. І зараз покажу, мені прийшли нові форми, то буду робити ще інші. У одному з відео я показувала, що оці, це саме з яких я робила. Я жалілася, що з візерунками незручно витискати глину. Але, знаєте, вже почитала інформацію в інтернеті і от в мене ще шматочок глини. До речі, мені більше оця сподобалась, яку потрібно запікати, тому що вона біла і не потрібно красити. А та, що висихає на повітрі, її, ну так, бажано білою фарбою ще пофарбувати. Потрібно ці форми спочатку в крохмаль, кукурудзяний чи картопляний, а тоді глину. І воно так пензиком легенько стрести тоді можна. Але найбільше я чекала на ось цей набір, тому що це от горлиць. Більша, менша і середня. Ну, це зовсім велика, але є такі панянки, які люблять великі. Я зроблю всі три на пробу. Такі маленькі, можна на сережки з часом. Мені це самий такий оптимальний варіант. І ще голуба замовила одного. Не знаю, я, якщо чесно, думала, що цей також буде більший. Вони міряють ось так, з цієї сторони, а не з тієї, де ми витискаємо, воно ж менше виходить. Ну і ще фурнітуру різні. Шнурочки замовила і білі, і чорні, бо є різні любителі. І ще йдуть мені білі з золотим, і чорні з золотим. Ось золоте, срібне, ще ось такого плану фурнітура. А, чорні з золотеньким прийшли, ще на білі з золотеньким очікую. І ще такі замовила. Ну, таке типу листочка фурнітуру, як підвісочка. Покажу, яке в мене гарне каланхоє є, ярко-рожевого кольору. То мені свекруха таку композицію на День матері принесла, бо ми на сніданок запросили її до нас. Там було два вазони в ній, а я розсадила. І в одному ось ця каланхоє. В інший горшок я посадила, але це все так було разом. Ось така пальмочка. Тому що воно було в такій металевій, не дуже гарній посудині. А в мене всі горшки білі. То думаю, що розростуться.
І орхідея від Іванки, канал Іванка Вишиванка. То мій подарунок на день народження, ще середина лютого. І подивіться, яка краса. Просто отут, може, дві квіточки вже висохло і опали, кілька нових розцвіло. Тут, напевно, їй місце подобається. І я так іноді тільки трішки води додаю, більше нічого особливого не роблю. Йду на город. Заодно думаю і вам покажу, що тут в мене відбувається. Хочу нащипати зеленої цибульки. Дивіться, як розростається капуста кейл. Чекали в нас, кажуть, в Україні, бачу, не знаю. Напишіть, чи хтось ще саджає і що ви з неї готуєте. Я її підтушую з чесничком, з вершками, з грибочками. Просто фантазія. В суп можна кидати. То вже раз готувала. От. І прийшла зривати ще полуничку, помідорки підросли. І дивіться, полуниця, які вуса мені випускає. Я собі думаю, я дороблю, звичайно, ще, напевно, з два ряди. Але поки що, думаю, що в горшки. Напевно, що так. Ой, подивіться, яка краса. Я така задоволена, що ми вже свою полуничку збираємо. Діти їдять з задоволенням. А ще скільки суниць ви бачили. Суничок, ціла галявина, хто дивиться мене, знає. І я їх дуже люблю, але збирати їх я не переношу. То в мене або півдня, або цілий вечір. Я чекаю, коли там тінь, щоб їх зібрати. Ой, дивіться, яка тут краса. Вже ввечері дітки скуштують собі. Так, бачу, вже кабачки, цукіни будуть розквітати. І десь я вже бачила, проблискують порічки червоненькі. Десь вже бачила, червоні ягідки починають достигати. Ще, звичайно, треба чекати, але часник вже пробувала. Щось з шавлем треба зробити, не знаю. Чи то морозити, чи, думаю, може в дегідраторі посушити. Напишіть, хто що робить з шавлю на зиму, як заготовляєте. Фактично, я взимку, коли хочеться мені зеленого борщику, то я зі шпинату з лимонним соком готую. А тут, дивіться, який хрін. Такий, ого, чуть не до пояса. Тут огірочки мої, о, попадали, були вітри, а вже цвітуть. Кукуруза, горошок підростає. Ой, все добре. Смородина от яка цього року. Це крайні цепорічки, тому що перепутала, думала смородина, коли садила. Ну нічого, мені потрібно де тут лад навести, бо вона загусто насаджена. Коли вона була молоденька, то здавалося, що ніби не густо, а зараз мені через один треба буде викопувати. І взагалі, я вже Брендону казала, потрібно мені розширювати город. Так, ще не забути полуничку. Йду. Оце землепокровне так гарно в мене розпускається. Мальва вже, бачу, буде квітнути. Петунія. І ще тут, подивіться, яка гарна. Петунія. Одні більш рожеві, одні більш біленькі. Краса. Лаванда також вже гарно квітне. Запах неймовірний. Ромашки от-от розквітнуть. І жовта моя трояндочка вже розквітла. Така краса, як я люблю жовті троянди, взагалі жовті квіти. Цей седум очиток
Він в мене фіолетовими квітами буде цвісти. Ну, а гортензія, думаю, до цього часу вже би були якісь, правда, знаки квіточок. Слухайте, а може оце отут квіточка буде? А то я вже думала, що в мене зовсім не буде цвісти знову. Я підживлювала. Але щось таке виглядає. Можливо, тут квіточки будуть. Ну, побачимо. Оце би був сюрприз для мене. От так трішки розсадила полуничку, горшки. Третій ще залишаю порожнім, тому що деякі відростки не мають корінчиків. Я чекаю, що будуть корінці, тоді висаджу, щоб вже точно прийнялись. Я взяла посудину і прийшла зібрати сунички. Бачите, яка в мене галявина суниць. Але дивлюсь, що це велика помилка. Суниць є море. Море суничок є червоненьких. Тільки збирай. Але я не розрахувала, що така спека зараз, що я почекаю вечора і тоді позбираю. Бачите, в мене крупна суничка і дуже запашна і солодка. А є достатньо. І дивлюся, я так, суниці все забили тут. Мені треба в якийсь день набратися сил. Ось все це низом таке землепокровне, воно вже нам аж на заїзд виходить. Це так з руками було до сих пір суниці. А тут було землепокровне, воно дощем все змилося вниз. Вже навіть так і суниці в нього проросли. Потрібно тут навести лад. Викопати хости, викопати ті такі тигрові лілії, півники звідси, все позабирати кудись. Лілейник цей гарно розквітає. Багато буде мати ще нових квіточок. Красивий. Суничок. Як грибів. От скільки несу додому суничок. З півлітра, напевно. Можна ще чекати, ви знаєте, деяка дуже добра, але деяка є ще кисленька. Ой, то от на сьогодні на вечір або дещо заморозити можна. Я не люблю, кажу, збирати, але потім взимку, коли з морозилки витягаю і до кашки додаємо, то думаю, боже, як добре, що я не полінувалася позбирати сунички. От такі сунички. І от показую вам, проїжджаючи повз цього будинку, завжди насолоджуюся жовтими півоніями, тому дуже хотіла їх і собі. На завершення вам покажу, які горлиці з тих формочок, які в розпакуванні ви бачили, вийшли. Найменша, середня і це найбільша, ось так в купці, щоб для зрівняння. На велику вже маю замовлення, але потрібно нову зробити, тому що хочуть зі срібною фурнітурою. Ну, я їх на такі шнурочки для ярмарок вивішую, але наші українки хочуть такі довгі, щоб обмотати навколо шиї, як чокери. Але ще ця ж жіночка замовила дві вишиті підвіски, то вишию, все разом відправлю. І вже пробувала голуби, бачите, які виходять. Я де око роблю дирочку і туди... Я хочу спробувати ось такі ще вставити листочок, як гілочку. Ну, побачу. Як вже буде наступного разу готове, то обов'язково з вами поділюся. Не часто буває, що все котяче сімейство у зборі на передньому ганку. Руденький Чіскет вмивається, Біскіт, напевно, спостерігає за Рокетом. Бо в того вечеря. Подивіться, який в нього хвіст довгий. Ще так раз, як цілий кіт. Що? Всі хочуть ласки. Десь я запитувала у відео з оленями, чи вони розуміють українську мову. І мені написали, що тварини розуміють ласку. І це правда. Всі хочуть ласку. Чіскет! Біскіт!
Біскіт. Всі сонні від спеки. Рокет. Біскіт. Чізкет. На такій гарній ноті котячій буду з вами прощатися. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, всіх благ. І побачимось в наступному відео. До зустрічі!